Білгородській та Курській областях триває рейд антипутінських збройних формувань. У РДК заявили про взяття в полон 20 російських солдатів. Тим часом у Росії і далі палають НПЗ. Із останнього внаслідок атак БПЛА загорілися 2 підприємства у Самарській області. Паралельно під звуки вибухів відбувся перший день так званих виборів президента Росії у Білгороді. Про усе розкаже докладніше Владислав Політ. Згорілі автівки, вибиті вікна та пошкоджені квартири. Так, під звуки прильотів, роботи ППО та сирени повітряної тривоги напередодні в російському Білгороді розпочався перший день виборів президента РФ. Я ушов з-під удара, вон туди, вон в є. Смотрите. А так лунало в Білгороді вже сьогодні. Із огляду на ці кадри, ударів Білгород очікував. Ба більше, за інформацією РОЗМІ, через ракетну небезпеку та вибухи в місті й області, свою роботу переривали й виборчі дільниці. Замість голосування білгородці шукали укриття. Натомість президент країни-агресорки звернувся до своїх громадян і зазначив, удари направлені, цитую, на те, щоб зірвати проведення виборів. Совершен целый ряд диверсионно-террористических атак. 4 на Белгородском и 1 на Курском направлении. С целью выхода и закрепления на российской территории. Водночас рейд на прикордонних із Україною частиною областей РФ триває. Бої ведуть формування РДК, Легіон Свобода Росії та Сибірський батальйон. Раніше вони закликали жителів частини Курської та Білгородської областей евакуюватися. І попередили, що удари по військових об'єктах путінської армії наноситимуть масовані. Та попри це кремлівська влада навпаки блокує можливість людей покинути ці території, фактично використовуючи своє ж населення як живий щит. Тож, аби убезпечити цивільних, уже двічі легіонери організовували гуманітарний коридор. Паралельно з початком рейду 12 березня удар у тил ворогу завдають українські дрони. Лише впродовж двох діб 12-13 березня було зупинено роботу трьох НПЗ. А це, за інформацією видання Bloomberg, щонайменше 12% нафтопереробних потужностей країни-агресорки. В українському ГУР наголосили, удари по російських нафтобазах суттєво впливають на забезпечення паливно-мастильними матеріалами окупаційних військ на території України і, як мінімум, збиває темп бойових дій ворога. А поки збройні формування, що прорвали кордон РФ, свої цілі окреслюють як політичні. Мовляв, так демонструють волевиявлення до так званих виборів президента і натякають, як далеко готові зайти. Ми, громадяни Росії, от російські власті проводять там якісь вибори. Ну, от таке наше волеізъявлення. Вот инструмент для голосования у него за спиной стоит. Ну, какие выборы, такие инструменты для голосования. Хотелось бы показать всему населению Российской Федерации, что их единственный вариант изменить свою жизнь к лучшему, это взять судьбу в свои руки и с оружием в руках отстаивать свои права. Владислав Політ, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.